Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Наві Мігрант. Сьогодні у нас цікава тема. Я сьогодні сам їду до Варшави, тому хотів би поділитися з вами особистим досвідом на рахунок Інстаграму і взагалі підписників. Як мені вдалося за півтора року назбирати, напевно, більше 300 тисяч підписників, якщо сумарно взяти зі всіх соціальних мереж. Що я для цього робив, які основні секрети, які я ніколи не розказував, і також, які мої особисті поради. Тому що я думаю, що багато людей, які переглядають, також хочуть мати такий успіх. І я думаю, що кожна людина це може зробити. Лише питання часу, так, і повторення певних дій. Тому давайте поговоримо. Вас прошу підписатися на мій YouTube-канал. У нас чим раз тим більше. Тому давайте почнемо. Отже, сам процес, так, створення аккаунту, він був, напевно, створений більше 2 років тому. Але вже, напевно, 1,5 року пройшло від того, коли я кожен день постійно виставляю рілси. Кожний день, кожного, ну, не знаю, там, в яких годинах, але кожен день у мене є точно один рілс виставлений. Був один день, коли я пропустив це, у мене там були дуже великі проблеми, я просто фізично не хотів цього зробити. Але в мене була така постанова – кожен день записувати рілси і виставляти їх. І на початку цей аккаунт «Наві Мігрант», який ви знаєте в Інстаграмі, там було 0 підписників. 0. Нікого не було. Це був новий аккаунт, і він взагалі там називався якось по-іншому тоді. І я пам'ятаю своїх перших підписників, які по сьогоднішній день за мною дивляться, пишуть, там, знаєте, коментують. Це настільки приємно, у мене аж мурашки деколи по шкірі, тому що я розумію, що наскільки все, знаєте, помінялося. Тому перше, з чого варто почати, з чого я почав, я просто собі поставив ціль і протягом року часу я кожного дня виставляв експертний рілс. На рахунок охватів в Інстаграмі, там, Тіктоці і так далі. На даний момент найдієвіший спосіб просування – це рілси. Як би це не звучало, щоб ви розуміли, також ще важливо відмітити, в мене немає жодної реклами в плані приведення клієнтів, приведення і підписників. Чому? Тому що органічні покази, такі як в мене, ніколи не будуть гіршими від реклами. Тобто ви можете тратити на рекламу і 5, і 10, і 50 тисяч злотих, і 100, але ви все одно не отримаєте цього результату, так як в мене був саме органічно. Тому що люди або ж вам довіряють, переглядають, і їм це подобається, або ж ви просто їм це впарюєте рекламою, і це буде неорганічно. Це просто будуть люди, які чисто технічно, знаєте, натискають, переходять, можливо, зацікавлені. Але коли люди підписуються на вас органічно, через те, що їм сподобалася ця реклама, або ж їм порадили ваш аккаунт, це ваша цільова аудиторія, це справді дуже така, знаєте, тепла аудиторія, така як в мене. Тому що я справді відчуваю дуже велике тепло, знаєте, і таку щирість і від своєї сторони, і також зі сторони аудиторії до мене. Тому це дуже важливо. І я собі також постановив, що я не буду в жодному випадку свою сторінку там чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці, чи в Ютубі, без різниці, де просувати. Тому що я бачу також багато експертів там в Інстаграмі, ще десь. Їм, ну, не йде, знаєте, інколи не йде. І вони вирішують це питання таргетованою рекламою. Починають під кожним постом робити рекламу, і вони просто вигоряють. Тому що розуміють, що, по-перше, це фінанси, так, які потрібно затрачувати, а по-друге, вони не відчувають того фідбеку, того приросту підписників, так, як, наприклад, могло бути у мене. Тому найважливіше, що я для себе виніс з Інстаграму, потрібно давати конкретний контент, який буде цікавий вашим підписникам або ж майбутнім підписникам, і щоб він був час від часу у вас появлявся. Тобто, обов'язково, не обов'язково кожен день виставляти, так само, як я робив. Ви можете це виставляти там через другий день. Або ж поставити собі на початку ціль 3 рази в тиждень виставляти там, чи експертний рілс. Чи зараз я поговорю про інші бізнеси, де ми теж пробували ось цей спосіб з рілсами. І це також запрацювало. Тому перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, що повинна бути періодичність. Тобто певний період часу ви повинні просто посвятити, не чекати щось замін, а просто давати або ж користь, або ж якісний контент, або ж веселий контент, який, наприклад, є в галі.
І тоді люди почнуть до вас тягнутися і почнуть на вас підписуватися. Що стосується взагалі Інстаграму, з чого варто почати? Так, як вибрати взагалі нішу? Там, а може ви вже знаєте, чим ви хочете займатися? До чого бути, якби таким, знаєте, як поставити собі ціль? Я особисто зробив це так. Спочатку у мене було також менторство з Іваном Гладирь, і це справді дуже також був дуже крутий такий, знаєте, експіріенс, тому що нас було 10 людей, які також кожний виставляв рілси. Ми один одного підтримували, виставляли ці рілси, одного залітали, другого не залітали, але як-не-як, чомусь в мене вийшов найбільший результат. Напевно, що через те, що я не здався і цілий час виставляв саме ці рілси. І перше, з чого варто почати, це вибрати двох-трьох, не то що конкурентів, можна сказати, а навіть таких наставників, так, або ж людей, в Інстаграмі, в тому ж, які є в вашій сфері і які вже мають певні результати, або ж мають більшу кількість підписників, не накручених і не куплених. І також виставляють корисний, якісний контент, або ж смішний контент, без різниці який, який вам симпатизує. І ви хочете також дорости до цього рівня. Перше, що потрібно зробити, це знайти такі акаунти. І 100% в кожній сфері такі акаунти є, такі експерти є. Якщо ви їх не знаходите, то це ще краще. Тому що, відповідно, у вашій сфері немає такої експертної думки, і ви можете просто заполонити, знаєте, цю нішу і бути першим. Але якщо є їх дуже багато, тоді слід уже брати під увагу то, що у них залітає, що не залітає, чому залітає, як вони подають текст, як виставляють і так далі. Але з моєї практики я почав розказувати про легалізацію, так, як ви пам'ятаєте, напевно, рік тому, півтора, я говорив виключно про легалізацію. Про карти побуту, карти поляка, там заповнення внесків, інструкції, необхідні документи, повністю все по легалізації. І я зрозумів, що моя аудиторія обмежена, тому що я записував їх півроку, у мене підписники дуже швидко росли, я тоді не пам'ятаю, напевно, до 1060-70, якось так вони виросли і зупинились. Я зрозумів, що мені тепер потрібно трошки розширяти свій блог, і я почав записувати теж цікаві теми. І це було правильне рішення. Я, звичайно, що міг прийняти і неправильне рішення, люди могли просто відписатися, тому що вони слідкують за чимось конкретним. Але прийняв правильне рішення, почав розширювати свої теми на інші загальні, там зв'язані, ну, політикою я не лізу, зв'язані там з поляками, з Європою, з подорожами, так, і так далі. І це було правильне рішення, тому що це дало мені також додаткову аудиторію, яка не тільки цікавиться легалізацією. І надалі, я скажу, відкрию вам правду, відкрию вам секрет, я також буду цей блог розширяти і буду його переводити на особистий блог. Я буду також розказувати про своє життя, люди вже пізнають нас, хочуть з нами дружити, починати бізнес, розказувати про себе. І це все дуже круто, і я розумію, що вже певна, якби, знаєте, така грань початкова. Я не говорю, що там вже якась, знаєте, півмільйонник там, чи мільйонник блогер, але вже певна початкова грань пройдена, і тепер потрібно лише правильно підбирати контент, і зберігати, так, зберігати свою марку і надалі виставляти відео. Тому ось в якому напрямку взагалі я буду розвиватися. Щодо самих рілсів. Ви самі бачите кожен день, які рілси виставляються, як формується сам текст. З самого початку усі відео монтував виключно я. Це, напевно, на мене хватило на 2 місяці, якщо я не помиляюся. І все, я вигорів. Тому також для вас на початку пробуйте самі монтувати відео. Я розумію, що вам також там не вийде відразу записати це відео, щось буде не так, вам не сподобається ракурс, лице. Мені дуже все не подобалося на початку. Я все викидав, перезаписував. У мене було дуже багато таких, знаєте, атак психологічних, бо я не розумів, чи я роблю все правильно, чи ні. Але якось це потрібно собі перебороти і зрозуміти, що людям інколи навіть не важлива ця картинка, так само, як і ви зараз, напевно, переглядаєте. Можливо, там, не знаю, не найновіша машина, не знаю, ще там щось не так. Можливо, я не в такій футболці сиджу, чи там, чи не зачесався. Але це не суть не в тому. Суть в самому якості контенту і в щирості, так, і в якійсь користі, так, в цьому контенту. Тому варто просто пробувати
і виставляти, не зупинятися. І якщо ви бачите, що воно не залітає, тоді потрібно аналізувати самі відео і робити певні висновки. Але скажу вам відразу, якщо ви тільки починаєте акаунт, тільки починаєте щось робити, не дивіться взагалі на перегляди там, чи на підписники перших, там, напевно, 3-4 місяці. І якщо ви плануєте взагалі почати це робити, мені здається, краще вже це почати, тому що я вже відчуваю, що новим людям, які починають займатися рілсами, зайти в це важче, тому що алгоритми теж міняються, і я так розумію, що я також, ну, можна сказати, в правильний момент почав це робити, і рілси набагато краще просувалися, ну, рік тому, там, півтора. Зараз є такий спад, звичайно, що це також зв'язано там із різними, наприклад, там з війною, так, тому що в Україні немає світла, люди фізично не можуть так сидіти в Інстаграмі і так далі. Але в загальному на початку, в попередньому році, ці перегляди там і так, набори підписників, це все було набагато краще. Тому ось що стосується саме переглядів. Вибираєте собі нішу, знаходите собі декількох людей, які мають подібні акаунти і мають вже якусь певну аудиторію, не накручену, найважливіше. Як перевірити, чи не накручена? Дуже просто. Перейдіть в підписників, подивіться на, не знаю, на 50 профілів в підписниках, чи це реальні профілі, чи це реальні люди. Також подивіться, мені відразу показник, чи це не накручена сторінка. Це охвати, якщо людина не стидається і показує свої охвати в сторісах, там, чи взагалі ухвати самої сторінки, так? І перегляди рілса. Перегляди рілса – це говорять все. Все про сторінку. І дуже часто деякі сторінки справді виглядають гарно. Я бачу, о, круто, там переглядів, там 100 тисяч переглядів, 150. І тут бац, виставляється новий рілс, і він не набирає переглядів. Що означає, не пройшла реклама, перевірку, чи що, не знаю. Чи там, чи якісь боти не працюють. І це відразу відчувається. Люди не дурні. Люди, звичайно, що це розуміють. І все має бути построєно в довготерміновий період і має бути органічно. Це моя особиста така, знаєте, думка. І тоді вам не потрібно нічого скривати, нічого придумувати. Просто потрібно записувати далі. І найважливіше, що з цього можна винести. Справді нас всі впізнають. Справді цей блог переріс в щось більше. Мені дуже приємно, що мене там запрошують на різні зустрічі, на різні записі подкастів. Буквально на днях мене запросили на польське радіо. І я переконаний, що ще буде набагато більше колаборацій, тому що люди тягнуться, так? Люди хочуть бути з вами, люди хочуть також побувати на цьому блозі. І це дуже круто. Це дуже, скажу вам відверто, упрощує життя. І я не відчуваю такої, знаєте, як це сказати, як на початку, так як я відчував таку пресію, що мені потрібно. Зараз мені вже не потрібно. Зараз я просто від себе, знаєте, розказую цікаві теми, розказую цікаві рілси, і вони залітають. Тому що люди відчувають цю щирість, люди мені довіряють, люди переглядали мене до цього часу, і зараз надалі будуть переглядати. Тому ось коротко взагалі щодо мого шляху. Я не використовував жодної реклами ні в Інстаграмі, ні в Тіктоці, ні в Ютубі, тому що це не буде ніколи працювати так, як з органічним трафіком. І справді, можливо, є і там, і може в моїй ніші інші так люди, які мають більше підписників. Але це все питання часу. Я розумію, що також на Ютубі зараз в мене є там близько 13 тисяч підписників. Але я вже бачу, що Ютуб починає прориватися. І мені нагадується той момент, так само, як з Інстаграмом. Що там буквально за декілька місяців воно прорвалося і набрало відразу там чи 50, там, чи 100 тисяч підписників. Тому ось так трошки хотів вас змотивувати і сказати, що рілси – це дуже крута штука. Це, на мою думку, найкращий спосіб монетизувати там себе, чи свій блог, чи свій бізнес. І хотів навести вам приклади не тільки з «Навімігранту», щоб ніхто не говорив, що там одна жінка говорила, що просто Іван був в відповідний час з відповідними людьми там і так далі. Ні, це не так. Це працює з будь-яким бізнесом, з будь-яким акаунтом. Дуже гарний приклад – Галя. У неї Галі було, напевно, там близько 900 підписників, якщо я не помиляюсь. Звичайно, багато підписників також від мене підписалося, але вона почала постійно виставляти смішні ролики. Погляньте на її сторінку, в неї набагато більші охвати, ніж в мене. Але також це суть в тому, що це трошки інша
тематика. Так, люди люблять крінж, сміх, жарти, і вони на таке підписуються, і вони це будуть годинами дивитися. У мене експертний акаунт, і мене переглядають тільки заради корисної інформації. Тому це трошки різні речі. Але я також собі створив TikTok-акаунт зі смішними відео. І, до речі, також розкажу вам секрет, про який я нікому не розказував і який я буду використовувати. Є монетизація. Є монетизація не в Інстаграмі, не в TikTok-і є монетизація. Ви, напевно, знаєте, в мене є акаунт, там є 93 тисячі чи 95 тисяч підписників. Він також не монетизується. Але ми з Галею спеціально поїхали до Німеччини, відкрили нові акаунти TikTok, які я також вже зараз просуваю, особисті саме на іммігрант, і які потім будуть мати монетизацію. І це дуже круто, тому що саме TikTok дає право отримувати кошти за те, що у вас будуть просто перегляди. Не за конкретне відео, яке залетить, чи ще за щось, просто за всі перегляди, які у вас збираються на акаунті. Тому ось такий лайфхак. Найважливіше, щоб акаунт був створений в Німеччині, Франції, Америці, там в 6 країнах. І після цього у вас появиться така флажка, я вам також покажу це на скріні, яка говорить про те, що акаунт в майбутньому, як у вас буде 10 тисяч підписників, буде монетизуватися. Тому ось великий секрет вам відкриваю. І якщо хтось тільки ще не почав цього робити, раджу створити саме акаунт з монетизацією, щоб потім не втратити можливість додатково заробляти. У мене є знайомі в Німеччині, які мають TikTok-акаунт. У них близько 70 тисяч підписників, у них такий сімейний блог. То вони з одного відео, яке там залетить на мільйон, можуть заробити від 1000 до 1500 євро. І це дуже багато, тому що всі думають, що мені платять. Мені ніхто нічого не платить, виключно, якщо є якісь інтеграції. Але щодо Інстаграму, Ютуб монетизація також включена, але це не ця сума, навіть про яку, знаєте, можна говорити там і на яку розраховувати. Тому ось коротко щодо Галі. Також у нас був клінінговий сервіс. Як ви, напевно, пам'ятаєте, ми фірма по прибираннях. Ми також там почали записувати смішні ролики, і нам органічно вдалося назбирати на Інстаграм і на TikTok по 10 орієнтовно тисяч підписників. І це без реклами, щоб ви розуміли. Самі рілси залітали на мільйони, вони нам, по-перше, давали клієнтів, і, по-друге, давали також підписників, які в майбутньому також могли бути цільовими нашими клієнтами. Тому, справді, рілси працюють, і ось маєте три приклади, в яких самі рілси працюють. Тому я хочу вас мотивувати, якщо ви справді хочете вийти на новий рівень. Дуже важливо, якщо ви маєте якийсь бізнес, тим більше онлайн, і вам потрібно мати власний бренд. І зараз дуже багато бізнесів построєних саме на власному бренді. Тому що люди знають власника, люди розуміють, хто він, де він, куди він їздить, що він робить, що він їсть, як він пахне і так далі. І на підставі цього вони довіряють самому бренду і можуть користуватися там послугами чи купити товар. Я не говорю зараз за інфоциганів, бо дуже багато зараз є інфоциганів, які там продають всякі курси безкоштовні і так далі. Просто справді експертів, які знають свою нішу, хочуть нею поділитися і діляться там в Інстаграмі і в інших мережах. Тому ось коротке відео щодо мого досвіду, щодо моєї історії. Якщо вам було цікаво, то також напишіть в коментарях. І напишіть ви, чим займаєтесь, в якій ніші ви зараз працюєте, так, чи хочете розвиватися, і чи ви мали на цілі також почати ведення власного бренду, власної марки. Тому дякую, що додивилися це відео. З вас лайк, підписка на YouTube і до зустрічі в наступному відео.